Завершилася успішно. Попри пандемію, зовнішнє незалежне оцінювання в Україні відбулося і на черзі вступна кампанія. Вона стартує вже 1 серпня. Цього дня вступники зможуть зареєструвати свої електронні кабінети і почати подавати заяви у навчальні заклади. Тож як вступники склали тестування, чи багато цьогоріч вундеркіндів, ми розпитаємо у Ірини Саєвич, вона слухала брифінг міністра освіти. Іро, то які дані наводять у відомстві? Аня, за даними Міністерства освіти, цьогоріч у зовнішньому незалежному оцінюванні взяло участь понад 900 тисяч учасників. Це 74% від загальної кількості зареєстрованих абітурієнтів. Ті, хто не пройшов тестування, це вступники, які не мали при собі хоча б одного обов'язкового документа, порушували процедуру або мали ознаки гострого респіраторного захворювання. Останніх було 127 осіб. Зазначу, що цьогоріч найпопулярнішими предметами були українська мова і література, історія, математика, далі йдуть географія, англійська, біологія. Які ж предмети були найменш популярними, пропоную послухати у прямій мові. Цьогоріч у нас з вами зареєстровані учасники вибрали 1 227 154 тестування. Значна кількість учасників вибирала також географію, це 130 957 зареєстрованих, біологія 113 944 зареєстрованих, менше всіх зареєстрованих з фізики, це 28 124 особи, і хімія 14 125 осіб. Особливу увагу те, що на хімію традиційно падає кількість заяв, але в рік актуальності природничо-математичних дисциплін це викликає певне занепокоєння. Цьогоріч також для вступників знизили пороговий бал. Це кількість балів, які необхідно було набрати для того, аби в подальшому мати змогу подавати документи до омріяного вишу. Цьогоріч пороговий бал знизили в середньому від 1 до 3 в залежності від предмета. Яка ж кількість вступників подолали цей поріг, давайте послухаємо у прямій мові. Маю сказати, що в 2020 році в середньому 91% учасників зовнішнього незалежного оцінювання подолали поріг «Склав, не склав», отримали оцінку 100 за шкалою 100-200 і таким чином здобули право вступати до закладів вищої освіти. В минулому році з огляду на порогові бали 2019 року кількість таких учасників ЗНО була 85%. Тобто ми маємо приріст фактично, якщо можна так сказати, у 6% тих абітурієнтів, які цього року отримали право подавати свої документи до омріяних університетів. Цікаво також, що цього року кількість тих, хто подолав пороговий бал, наприклад, з англійської мови, більше, ніж тих, хто подолав пороговий бал з української мови. Як і тих, хто набрав максимальну кількість балів цих предметів з англійської, більше, ніж з української. Загалом кількість 200-бальників цьогоріч 447. Тих, хто набрав максимальну кількість з усіх 4 предметів або, бодай, з 3, цьогоріч не було. Втім, у міністерстві відзначають юнака із Івано-Франківської області з невеликого села, який з 2 предметів набрав по 200 балів і ще з 2 по 199 та 196. Його обіцяють відзначити на найвищому рівні. Також з 1 серпня стартує вступна кампанія. Цього дня вже з 10 години ранку можна буде реєструватися в своїх електронних кабінетах і подавати до 5 заяв на бюджет в період з 13 по 22 серпня і необмежену кількість заяв на контракт. Серед нововведень цього року те, що, наприклад, вступники пільговики, які мають, бодай, один сертифікат про проходження ЗНО попередні періоди з 2017 по 2020, також зможуть подавати електронні заяви на вступ. Давайте послухаємо, які ще нововведення чекають вступників. Для цього їм потрібно звернутися до одного із закладів вищої або фахової передвищої освіти із підтверджуючими пільгу документами для внесення їх в окремий реєстр осіб зі спеціальними умовами вступу. Друга новація. Хочемо нагадати тим випускникам, що мають право складати вступні іспити замість ЗНО, а також тим, що вступають на спеціальності з творчим конкурсом. Для того, щоб брати участь у конкурсі на бюджетні місця, вам необхідно вже зараз зареєструватися в закладі вищої освіти для складання
складання таких вступних іспитів та творчих конкурсів. Скласти вступні іспити та творчі конкурси необхідно у період з 1 по 12 серпня. Окрім того, цьогоріч в університетах створять спеціальні центри для вступників з тимчасово окупованих територій. Цьогоріч для них додатково виділили 8 тисяч бюджетних місць. Загалом бюджетне замовлення, кажуть в МОН, цьогоріч зросло у всіх категоріях. Та чи зможуть вступники і школярі піти вже з 1 вересня у школи і навчальні заклади? В МОН відповідають, що так, але лише в ті навчальні заклади, які будуть у зеленій, жовтій і помаранчевих зонах. Ті, які будуть у червоній зоні, повернутися до карантинного формату навчання не зможуть. Втім, які навчальні заклади, з яких регіонів потраплять у які зони, стане відомо напередодні старту нового навчального року. Аню.